Хей-хоу, народ! Мене звати М'яч і не буду довго тянути. Буду пробувати сьогодні я MRE. Meal Ready to Eat. Індивідуальна порція американського сухпайка. Коли мені привезли цей сухпайок, пропустити таку можливість спробувати його в мене не було. Ну і показати вам, поділитися, тому що я всім стараюся ділитися з вами. І на цьому я теж наголошую вашу увагу. Просто додивіться до кінця і зрозумієте, чому я про це сказав. Ну що, традиційно? Вони відкриваються легко. Я вже дістав навіть ультра... красиві манікюрні малесенькі ножнички. Думав, що доведеться вигризати це все, але відкрилося дуже легко. Що ми маємо в цьому пакеті? Ще один пакет. Ага, це як розірвати. А, тут він вже надірваний. Все окей. Тепер поїхали. Що ми маємо в одному стандартному американському сухпайку? Це безпосередньо цей chicken stew. Далі. Крекери. Cheese spread. Apple strawberry carrot. Щось на кшталт десерта. Яблучко, полуничка і морквочка. Cheddar cheese pretzel. Ну таке кругленьке якесь там. Ну прикольно. Прецелі. First strike. Nutrition energy bar. Далі. Powdered hot sauce. Пудра червоного перця, але нічого, це теж прикольно. Чоклад, hazelnut, протеїн. Це питво, і оця штука, насправді, я знаю, що з неї можна пити, в неї заливається вода, тут є зіплайн, ергономічно зроблена упаковочка для того, щоб можна було пити ваші шоколадно-горіхові напої. Так, що ми маємо? Ложка. Ну, якщо стю, якщо бульйон, то, звичайно, що ложкою. Пакетик, в якому є серветка, жуйки, сірники, це холдер для того, щоб розігрівати, чи контейнер, як же кому подобається, так і називайте. Зараз його одразу складу, щоб воно було красивенько, в якому ми будемо розігрівати цю хавку. Отут розігрівач. Я не знаю, на чому він зроблений. По принципу гірчичника, тобто додаєте води, воно починає гріти, але можливо це навіть якийсь карбід. Хто знає, що таке карбід, і в кого в дитинстві був карбід, або ви бачили, як діти розважалися карбідом, я дуже старий, як ви розумієте, можете написати в коментах, якщо ви знаєте, що це таке. Ну, але це буде допомагати мені розігрівати нас chicken stew. Солодкого нічого нема. А, солодкого тільки оцей от енергетичний батончик. І оце от. Ну, падли, зажали. Я хотів шоколадку яку-небудь. Важливо, якщо комусь доведеться десь спробувати сухпайки, тут є дві лінії, на яких написано «Do not overfill», тобто не переливайте, не заповнюйте. І це дійсно правильно, так і має бути. Інструкція, насправді, дуже зрозуміла, що робити, що і куди класти. Тому першим ділом я кладу сюди мій chicken stew. Так. І треба трошки холодної водички. Ой, трошки перелив. Зразу почалася реакція. Так. Блін, там вже гаряче. Я собі зробив такий собі chicken roll. Все, хай там собі кипить. Слухайте реакцію. Фуй, смердить. Реально смердить карбідом. Я ще ніколи не записував відоси, коли на фоні в мене кипить чайник. Прикольно. Це сирні кубаски, прецелі. Перша спроба чогось з американського пакета MRE, меню номер 15. Це смачно. Це як якісь наші крекери цибульові з дуже-дуже-дуже великою кількістю сиру. Це прикольно. Це дуже смачно. Трошки підігрів чайник. Тому що я не люблю просто дуже гарячу, надто гарячу воду, гарячі напої, тому трошечки підігрівший чайник, підігрітий. Пахне прикольно, як капучино в дитинстві. Ось так от, зазіплайнили, і тепер можна попробувати. От, насправді, ці штуки дуже зручно зроблені, тому що з них зразу можна і пити. Ну, ви її не поставите, звичайно, а навіть можете покласти, воно не виливається, і
Це ж таки, це дуже крута штука. Я сподіваюся, що рано чи пізно мені вдасться роздобути ще й український сухпайок, той, що після 2020 року спробувати. Ну, трохи пахне, чесно кажучи, хіматурою. Ну, таким хімічним горішком. Ну, але я спробую. Я погано перемішав, тому що все в цукор. Ні, ну воно прикольне, це як несквік, тільки його треба дуже добре перемішати. Добре, що тут нема кави, я ненавиджу каву. Не те, що ненавиджу, я просто її не люблю. Окей, так буде чесніше. Так вже прикольніше, так смачніше. У мене є спеціально підготована чашка з черепа мальчика в маєчки, того, що розпяли спочатку на березку. Це можна поставити собі. Прецелі, закусон. Якби хтось пив пиво, то ви б сказали, це ідеальний закусон під пиво. Але так як я люблю просто снеки для пива без пива, це просто ідеальний снек. Енергетичний батончик. Виглядає він, як ніби хтось пережував сухофрукти з горіхами і отак через губи вичавив. Спробуємо. Да, це дуже смачний, стандартний. Їх насправді можна знайти в будь-якій формі, значно естетичніший, ніж такий. Вичувається оцей повітряний рис, горішки, сухофрукти, родзинки, точно є. Какао додається. Це смачно, це дуже смачно. Коли хочеться чогось солоденького, ідеальний варіант пожерти. Так, крекери. Крекер кришиться. Блідого кольору, як я влітку. От те, що відкришилося, буду пробувати. Стандартний крекер. Я зроблю все по феншую, так як для себе, по-домашньому. Cheese spread. А я люблю ці плавлені сирки. Хіматура. Нічого корисного в ньому немає, але смачний. А він ще cheese spread цей з грибами якимись, напевно. Шматочками чогось. Я не знаю, он щось. Скоріше все, це якісь гриби. Або зелень. Або цибуля. У нас сирний спред з чимось. А, ви з халапеньо. Перець. Все, ну це ж мексиканський стайл. Все ж має бути з халапеньо, хабанеро, можливо. Гаряча вода. Все окей. Це трошки посмердить. Фу. Це не їжа пахне некрасиво. Це пахне цей... розігрівач. Воно все так зроблене, що його можна їсти, безпосередньо їсти прямо з цих пакетів. І ложка, до речі, впевнений, цьому допоможе. Але хотілося б, так як ми в домашніх умовах це пробуємо, спробувати і показати, як воно виглядає. Ну, пахне дуже круто. По-перше, я кукурудзяний король. Я дуже люблю кукурудзу. І я знаю, що в українських сухпайках є борщ. Це можемо вважати мексиканським борщем. Напевно, якщо так можна сказати. Він виглядає ось так. Порція насправді не дуже велика. Зранку ти коли з'їдаєш таку порцію, два крекера, ще порцію сирних прецелів. Зараз зроблю красиво. Ресторанна подача буде в нас. Ще обов'язково додати гострий powdered sauce. Дивуюся, чому тут немає табаско, тому що знаю, що дуже часто в американських сухпайках додають табаско в красивих малесеньких пляшечках або в таких пакетиках. Але тут, так, я собі гарненько насиплю. Це ж ресторанна подача. І ось так. Як вам? Як на мене, це дуже красиво. Спочатку чизний сперед спробую. Крекером. Халапені додає гостроти. Трошки кислоти, відчувається, що халапеньо замочене десь з оцтом. Але той, хто шарить і любить мексиканські соуси, то знає, що це абсолютно нормально. І це, до речі, дуже смачно. Ну, а тепер настав час спробувати. Я перемішаю собі. Курки багато, кукурудза велика. Смачного. Це дуже смачно. Чесно, це дуже смачно. М'ясо. Ця жижа. Я колись рано чи пізно планую добратися до Мексики, аби спробувати мексиканську їжу безпосередньо в Мексиці, тому що довелося і тайську їжу їсти в Таїланді, і в'єтнамську у В'єтнамі, і малазійську в Малайзії.
Але я ще люблю, я дуже люблю мексиканську їжу. Мексиканську їжу доводилось їсти тільки за кордоном або готувати самому щось вдома. І маленький шматочок з сирним прецелем зразу. Отак от, сирний прецель, цей бульйончик. Зашибісь. Я вважаю, що такий сніданок – це дуже круто і дуже смачно. Не забувайте підтримувати українську армію, не забувайте підтримувати ЗСУ. Пам'ятайте, що ми з України і кожна ваша гривня, кожен ваш маленький донат на перевірені фонди, які ви, до речі, можете знайти в описі під відео, допомагає нашим хлопцям максимально швидко позбутися від рашистської навали. На десерт. Це ось цей. Яблучно-полуничний морквяний мікс. Ну, це звичайне пюре, але я спробую. Коротше, стандартна дитяча їжа. Якщо комусь доводилось спробувати коли-небудь дитячий корм, оце, що в пакетках продається. Дитяче пюре. Як нам би сказали лікарі, клітковина. Дуже корисно для вашого травлення, для вашого здоров'я. Ну що, залишається тільки ще раз вкусити. Це вже як ніби поїв. Закусив цим first strike-ом. Але це солоденьке, це не солоденьке. От ідеально, от в такому порядку, як я їв, думаю, воно так і просто розплановано. Бульйончик з крекером і з сиром. Далі ти собі з'їдаєш пюрешечку. І потім шоколадний батончик енергетичний разом із оцим шоколадно-горіховим напоєм. І ти просто щасливий. В мене є ще один пакет MRE. Це меню номер 14, теж Mexican style. І це rice and bean bowl. Модне слово bowl, тарілка просто, не знаю, миска рису з бобами. І я хочу розіграти ось цей от пакетик цього сухпайка. Індивідуального. Серед моїх підписників, серед тих людей, які і підпишуться на мій канал, поширять це відео в своїх соцмережах. Це може бути будь-що, Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, де ви там поширюєте, де вам комфортно, де зручно. Я на своїй же сторінці, на своєму каналі у YouTube запощу відео, де розігрую цей от пакет. І хтось зможе спробувати, як це і що це. Мексиканський стайл їжі, мексиканський стайл сухпайка в американських військах. Дуже дякуємо своєму другу, своєму товаришу, який привіз мені кілька цих пакетів. Чувак, ти знаєш, ти дуже виручив, і я тобі дуже за це вдячний. На щастя, мені ніхто не привіз рашистський сухпайок. Не знаю, чи я б наважився його пробувати, але якщо, можливо, десь хтось з вас дивиться і має пачку цього рашистського сухпайка, напишіть мені. Ми щось з ним придумаємо, можливо, знімемо відео, але нічого хорошого в тому немає. Краще спробувати українські і ті сухпайки країн, які дійсно нас підтримують, які нам допомагають боротися з цим нашестям. Ще раз всім гарного дня, вечора, будь-якої пори доби, коли ви це дивитеся. З вами був М'яч, це була програма «Смячного». Побачимося на каналі «Мозвалище». Па-па!